Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Хочеться поділитися з вами ще одною порадою, чи як правильно сказати, як збирати правильно шестирамники в зиму без клопоту різного. Я з лижаками напрацювався років, мабуть, з 15. Це каторга вам не передати. Страшна. Ну, дійсно, якщо хто з ними працює, у кого стоять у палісаднику, при усадібнім дворі, це можна працювати. Так. І не дуже і багато клопоту з ними. А коли ви виїжджаєте на медозбори, це жуть, не передати. Тут закінчується один соняг або експорцет, не можете відкачати, а треба переїжджати, тому що там упустите. Це просто... Може, кому і не цікаво, ну я ділюся своїм опитом, нікого не заставляю, щоб так робили. Я допомагаю молодим, дуже багато подяки мені присилають хлопці на WhatsApp і на Viber. І дякують, що їм підказав про шестирамники, вони працюють, залюбки, у кого і спина болить, у кого інші проблеми. А шестирамниками працювати можна. Але я відволікся від теми. Так от, лижаки, це якби мені зараз сказали, ми вам даємо сотню-дві, безкоштовно навіть, я б ніколи не згодився. Ніколи. Тому що я вже теж уже тут з ними років 15 шестирамниками. І я ні в меду не втратив, ні в здоров'ї не втратив, як я втратив і грижі натягав собі, і спина болить вся, тому що все время треба було раком і все время тягати ці вулики. Потім перейшов на 12-ти рамочні, вони теж не легші. Був такий час, ну, представте, в мене... Невисокий спринтер був. Ми в чотирьох не могли навіть загрузити вулики 12-рамочні, тому що приїхали, кажуть, сьогодні обробляємо поле вночі. І ми це з вечора грузили і всю ніч возили, щоб бджіл не втратити. Тому що хімікати ви знаєте які. Китай, більше нічого, що подешевше. А що бджоли гинуть, це їх нікого навіть і не турбує. Але я кажу, що навіть 12-рамочні попробуйте, два корпуса і ще й магазин, не можеш не зняти його, нічого, тому що треба швидко перевести. І ці 150-200 вуликів у чотирьох, ми не можемо їх до ранку повністю забрати. Але забирали, але в 3-4 години привозили останніх, і падали рядом з вуликами, ні сил, нічого не було. А шестирамники збирати в зиму. Оце, дивіться, як вони. Дивіться. Працюють. Вони готові до зимівлі. Я за них не хвилююся. Якщо в гніздах там не дуже багато, я почав залишати, експериментувати по одному магазину зверху, і головне, щоб він був повний. І ще я вирішив з магазинів забирати по одній рамці, щоб було 5. Потовще їх зроблю, щоб вони поналивали туди хорошо. І все буде гаразд. Їм магазина з головою достатньо, тому що тут
до середини листопада будуть вони літати. Та і взимку кожні дві неділі вони робили обльот, їм не потрібно було багато і меду. Та я багато в тому році сиропу і не давав, а в цьому році частина заготовляє собі, а частина підгодовую. І ви бачите, що де залишаю по два корпуси. Вон навіть по одному, бачите, як працюють. Ближче вам притягну. Магазин повні і внизу по 5 рамок повні розплодуючі. Там, де два корпуси, я оце думаю, гадаю, чи залишати їх так, чи ні. Але іще час є, подумаю, може і заберу. Запитували у мене, а можна залишати там на двох корпусах ще й магазин. Одразу скажу, я написав відповідь, одразу скажу, що ви не думайте, що коли багато дуже меду у вулику, це дуже добре для бджіл. Ні, для бджіл це не дуже добре. А чому? Тому що мед взимку і навесь по весні, він дуже охолоджує гніздо. Поки аж не буде стала погода, тоді аж яка б вона сильна сім'я була, для охолодження меду не потрібно бджолам багато ресурсу. Вони його не охолоджують. А от розігріти той мед і нагнати температуру в гнізді, дуже великий ресурс бджол уходить на це діло. Так що ви не думайте, що ви залишите 2-3 корпуси на 300 рамку з медом, і що це їм буде. Ви холодів подержіть, або як у вас там вийде, можете скомпонувати один корпус і магазин зробіть, отак як ці. А зверху поставте на магазин і ще один корпус з медом. Вони від гнізда нікуди не уйдуть, вони будуть у гнізді і в магазині. А той корпус, якщо навіть не хочете знімати, плівку чи що, візьміть і положіть його зверху, хай стоїть, якщо ви їм залишаєте. А навесні він вам буде в нагоді. А якщо правду сказати, то не дуже вам він і пригодиться, тому що як тільки почнеться в природі невеличкий приніс нектару і пилку, бджоли не хочуть старого ні меду, ні перги брати, нічого. Це я вам зразу скажу. Так що збираю гнізда, стоячи біля вуликів і розказуючи вам. Оце моя робота, зборка гнізда взиму. Не треба мені ні сортувати, ні приставляти, ні рамки, нічого. Шестирамник – це така сила. От відводки роблю, будь ласка. Підійшов сьогодні, положив роздільну решотку, матку вниз опустив. Якщо у вас вже заготовлені там прививка, дали прививку, ніхто не трогає, вони тянуть одразу, матка аж унизу, за решіткою, день подержіть так і давайте, і подивитесь, яка краса. Матка молода, я її тільки дно ставлю і кришку другу, і увіз. Ви ж бачите, в цьому році в мене було там скільки? 20, зараз уже 60. Але якби я робив відводки на рамку на дві, то більше сотні в мене було. Але відразу скажу, що я і не люблю маленькі відводки. Хоча б я їх витягнув, вони б зараз іще не гірше б цих були. Але я скажу одне, що по правді... По правді сказати, не хватило у мене вуликів. Не розраховував, що я зроблю 60 відводків і заміню всіх маток. І так вийшло. А вже влітку робити корпуси, дніща є, кришки є, все є, а корпусів у мене недостатньо. Тому я от в даний час у мене ще багато обліталися відводків.
І дивлюся, може, позабираю корпуси, залишу на одному корпусі і магазині тільки із-за цього. А так? Так що, дивіться, щоб бджоли у вас були сильні, тоді їм не страшний ні кліщ, нічого. Бджоли кліща не бояться, я вам скажу так. Якщо сильна сім'я, їй все одно. Є кліщ, нема. Вони вже пристосувалися, як кажучи, в цьому житті. І кліщу невигідно забивати повністю сім'ї. І бджоли вже привикли до нього. Якщо сильна сім'я, я ці сім'ї такі сильні і крупні бджоли виходять із-за того, що я дуже багато використовую ващини. Тому що коли сильна крупна бджола, тоді її кліщ пофіг. Це я відразу кажу правду. А те, що зльоти, кажуть, бувають. Я от за свої 40 з лишнім років ні одного зльоту в мене не було. Був, брешу. У 78-му році, коли я тільки почав пасічникувати, дві сім'ї, отак уже вересень місяць, під кінець. Дивлюся, мед стоїть, а бджол, ну, горсточка і матка залишилася. Я дивився, нема нічого. Дивлюся, внизу, на дні вулика, то крилля валяються, то голови бджол валяються, а самого тіла немає. І я ж почав потім думати, яка ж причина, де ж ці бджоли ділися, невже так кліщ дуже на них повліяв? Але ні, ви знаєте, не кліщ, ніякої болячки немає. Я все це прослідкував ще з молоду. І там, де були старі соти, бджоли були мілкі. А в той час ми стояли на залізній дорозі, ну, були такі раніше обходчики, вони там жили, і ми приспособилися в них ставити пасіки. І в них дім великий, шифер, і ос неміряно. Скільки ос було? Та ми так підійдемо, ну що вона лізе, там бджоли весільні нагнали її. А ти ж не стоїш все время біля вулика. А потім же я думаю, ну яка ж причина, де ці бджоли ділись? Рой не злетів, матка на місці. А бджоли-то нема, мед цілий. Ніхто мед навіть не бере. Яка причина? А причина в тому, що не грішіть, що там вас кліщ заїдає, або ще яка болячка у тих бджіл. Все в тому, що ваших бджіл з'їдають оси. Оси в цей час, вони, коли так тепло, коли бджоли літають, вони їх не чіпають. Буває там біля льотка десь щось підбере, або лічинку бджоли викинуть, їй же теж білок потрібний цій заразі. А вони то мух ловлять, то свірчків різних, то ще щось. А бджол не трогають. А от коли похолодало, бджоли залазять, збиваються вже в клуб, охорони на літках немає, і тоді починають працювати оси. Вони наїдають жирове собі тіло, щоб перезимувати. Вона ж спить, може, на между кирпичиків залізти і сидіти собі там, чи лягти, і тільки потеплішало, вона хоп, вже і полетіла. Це ж не бджола. І от я вислідкував, що це все проблема з осами. Ці оси забивають сім'ї, а ви навіть і не догадуєтесь, а думаєте, а я буду хімію туперти, одні пластини, другі, біпін, щавелька. Я ось вам показую, як є. Тут хімії ніякої в мене немає. Я от на один точок купив там
4 полоски ради експерименту. Вони в мене за 30 кілометрів від мене. Думаю, подивлюся, як вони перезимують і що буде. І виручка у мене йде із того, виручають мене бджоли, що вони виводяться у вощині. І не слухайте нікого. Навіть тут, в Канаді, я думав, що зразу не піде ця пластикова, але пішла пластикова у мене теж. З весни не хочуть тягнути, а зараз залюбки, тепло, вони її тягнуть, а ще підгодовуєте, тягнуть на ура. І тут тягнуть, але ця мені теж сподобалася. Дуже гарні виходять соті, рівненькі, ніяких там нема ні трутньових, нічого ячейок. Тому що це вже вони підуть, коли там мед будеш качати, або там вилку щось поламаєш, то вони застроють і буде тобі отаке. Там то внизу може щось достроїти, але мені сподобалися пластикові, сіють матки добре в них. Виводяться бджоли крупні, мені дуже подобається. І ось я вам хотів показати. Дуже багато розмовляю, але ви слухайте, кому цікаво. Кому не цікаво, виключайте. Я ж дивлюся, що ви по 3-4 хвилини, ви ж всі знатоки, думаєте, що отравою своїх бджіл витягнете. Нічого вам отрава не поможе. Чим більше отрави у ваших вуликах, тим більше ви меду їсте травленого. Запам'ятайте це. Я оце щавелькою все життя, то травами, то щавелькою, і ніяких зльотів, ніякого кліща, а то, що він є, був і буде. Нікуди ви від цього не дінетесь. Не намагайтесь його унічтожити до нуля, тому що у вас нічого не вийде. Я відразу кажу. Не за тим ви гонитесь, не травіть бджіл, тому що ваші потрави до 3% за кожною обробкою уносять бджіл. Ви наблюдайте більше за бджолами, тоді буде все гаразд. От дивіться, у мене оцей от водочок в серпні у середині. Матка облетіла з числа, мабуть, 15-го чи 14-го. Ось, дивіться. Він уже силу набрав на 6 рамок. Дивіться. Полоска як лежала, серветка, так і лежить. От зараз я їм, сьогодні добавлю магазин, щоб взимку вони пішли. Але рамки, ви бачите, повні бджоли, повні. Ось, коли починають вони отак тягнути язики, дивіться, видно вам, оце язики піднімають пленку, щоб у них був там проход, і все одно, вони ж десь щось нектар беруть, виробляється у них віск. Із-за цього вони тягнуть, не будуть же вони вилітати і викидувати свій віск, а вони все складують. І от тепер вже треба ставити їм магазин. Тому що вони вже піднімають плівку. Посередині теж піднімали, але лежить серветка. Так що сонце світить, нічого не бачу. Але прислухайтеся до моїх порад. Я ніколи не хотів, щоб бджолярі мучилися з бджолами. Мені хочеться, щоб у кожного із вас були бджоли дуже здорові. Деякі бджолярі, я знаю їх, багато таких, що, помню, 12-й рік чи який там мед пішов у ціні, і приїжджає там до мене один бджоляр, перекуп, і каже: блін, ти представляєш, оце скільки їх розвело, цих молодих. Побачили, що ціна меду пішла, хоч би та ціна меду впала. Рік-два там продержалася, хоп, і ціна падає. І ці бджолярі, що вони не бджолярі, а поприходили комерсанти. Поприходили у бджільництво
заробити гроші. Мед почав падати, так от давали вулики, почом забереш, аби тільки забрали у них це все. Тому що задарма ніхто не хоче працювати. А я пройшов скільки за своє життя, за 40 з лишнім років, 78-го року. Сахар був 84-78 такий, якщо мої годи. Хто дивиться, те знають, про що я кажу. А мед приймали, мене забирали з пасіки прямо, тільки відкачував, і все на Маріуполь кооператори ці забирали. Приїжджали на лічку, давали машину бідонів, загрузали і поїхали. І ніколи не було питань з цим медом. Були одні питання, як би забрати бідони, тому що дуже довго мої бідони завжди тримали на Маріупольському центральному ринку. Там у них були магазини, там багато. Я запитую, чому ви не віддаєте мені? Ну, скільки он везуть, продажа йде, очередя за медом стоять. Це 80-ті роки. А вони кажуть, тому що ми ваш мед тримаємо для своїх людей. Ну, раніше все, як такі слова були, по блату, як з-під прилавка все давали. Отак і вони тримали мій мед, тому що в мене завжди сильні сім'ї, а сильні сім'ї, а в той час я ще тримав кавказянку, а кавказянка, я вже багато разів казав, що вона відлічається медом, у неї вкус. Хоч на одній пасіці отак два будуть вулика стояти в місті, а мед у них різний буде. Тому що у кавказянки длинніше хобот. І, ну, я не знаю, я не вчений, я бджоляр простий. Але я зразу скажу, одразу скажу, що мед у них різний. Тому що ті, мабуть, достають аж до гарячого десь, витягують. А ці поверхносно вирвуть. Так що пройшли ми все. Ну і одразу скажу, що хотів вам розказати, як готувати шестирамники до зимівлі, але ви бачите самі, мені нічого вам не треба показувати, розказувати. Ось перед вами сім'ї, я любий точок можу показати вам. У мене півтора точка не десятирамкових. В корпусах стоять, тому що я сказав, що в мене нема вуликів, а купляти не хочу, тому що зима йде, я нароблю їх. 230-й, воно легко робиться, мій універсальний вулик, скрещений з рожками, але без рожок, і гарно виходить. Бачите, може погано вам видно, але я покажу, бджоли працюють, всі працюють, хто сильніше, хто слабіше. Отак, треба їм іще ставити магазини, і також тут сидять, бачите, без діла, і тут без діла сидять. Тут іще поставив я воно в той крайній, так вони аж, бачите, як працюють. Ну, нема в мене, магазини є, а рамок недостатньо, так що не буду. Я вам іще раз повторюю, що шестирамники – це ви для себе скільки збережете здоров'я. Здоров'я – це саме основне у бджоляра, щоб було здоров'я. І бджоли вас завжди вам будуть віддячувати. Не отак я буду їх ставити по три, щоб вони гріли друг друга, а по краям, може, поставлю пенопласт, і зверху буде рівно, пенопласт буде лежати, щоб криша була тепла у них. Все. Дякую, що дивитесь. Кому подобається, ставте лайки за мої розповіді. Сильно сьогодні не буду показувати, але я вам показав. Зборка гнізда в шестирамнику, оце як є. Не лізьте туди, нічого не дивіться. Я в тому відео вам показав 5 факторів, які треба. Закліщованість, щоб не було слабих, больних сімей на пасіці, щоб матка сіяла, розплод був гарний,
і корма, щоб були, а у кого вже лижаки, звиняйте, то п'ятий фактор для вас, сокращайте 12-рамочники, 10-рамочники, а мені нічого. Мед забираєте. Забрав. Підходите. Отак заглянули в улик. Ну що ти тут, готовий до зимівлі? Готовий. Бачите, піднімають плівку. Міста немає. Можу вам навіть плівку підняти. Дивіться, все біленьке. Що так сильно? Все біленько. Бджоли є. Що ще треба для зимівлі? Оце така зборка гнізда в шестирамника взиму. Все легко і просто. Дурить я вас не збираюся. Хто попробував шестирамники, той уже не відмовиться. Любий вулик я відкрию. Будь ласка. Все. Бджоли оброблені. Все готове. Бджоли достатньо, ви бачите, по льоткам, щоб бджоли достатньо. Я гадаю, вам видно. Все, на цьому будемо закінчувати зборку гнізда взимку в шестирамнику. Дякую, що дивитесь, ставте лайки. Колокольчик нажимати не забувайте, щоб інше відео прийшло вам завжди вчасно. Отак вони підготовлені до зими. Все. До побачення. Слава Україні. Мирного неба вам над головою.